Отже, інформаційний день. Ми знову повертаємося до ефіру. В наступних хвилинах, я би так сказала, ми будемо спілкуватися про роботу ЦВК. Знову ж таки, Наталя Бернацька, секретар Центральної виборчої комісії, в мене в студії. Хотіла розігнатися до півгодини, але півгодини інтерв'ю в нас не буде, трішечки менше. Пані Наталю, сьогоднішній комітет, засідання комітету і все, що там відбувалося. Ми частково показували це в прямому ефірі, але, звичайно, коли ти знаходишся всередині цього дійства, розумієш і відчуваєш більше. Що скажете, які ваші висновки сьогоднішнього комітету? Доброго вечора, в першу чергу, для всіх наших глядачів. Дійсно, для Центральної виборчої комісії стало таким сюрпризом дане подання президента і аргументи, які в ньому наводилися. Тому, звичайно, ми всім складом, який був присутній, направилися до комітету для того, щоб мати можливість відповісти, надати свою аргументацію. На нашу думку, ми зробили в рамках цієї виборчої кампанії все, що ми могли в рамках діючого законодавства. Тому що, дійсно, ніхто не досконалий, і є багато прогалин в законі, досі існує мажоритарка, де завжди відбуваються війни між кандидатами, які переходять в судову площину. Це наша реальність. Але, от, в принципі, казати, що ми були до когось упередженими, ми вважаємо, що це несправедливо, тому що саме завдяки тій позиції, яку ми витримували до всіх кандидатів і політичних сил, і політичних партій, і мажоритарників, ми вважаємо, що рівень довіри до ЦВК зріс. І міжнародні експерти, які робили оці бачили, що на початку виборчої кампанії, коли тільки перезавантажили ЦВК, він був трохи нижче 70%, а зараз він перевищує 88% довіри, як і до результатів виборів. Ну, ви все бачили, цифри говорять самі за себе, ви бачили екзит-поли, ви бачили результати виборів, що жодних фальсифікацій і впливу на вибори не було. Що не сподобалося президентові в роботі ЦВК, це те, що деякі рішення були політично заангажованими. Я зараз можу в термінології плутатися, але оця політична прив'язка, вона фігурує. Те, що когось не реєстрували кандидатами в народні депутати, що були кандидати-двійники, що досі на двох округах незрозуміла ситуація. От на вашу думку, це глобальні такі от претензії, чи все-таки це вишукані претензії? Ви знаєте, ми на всі ці претензії відповіли сьогодні на комітеті, і голова просто по кожному блоку пройшлася. І ми з вами на ефірі не один раз говорили про реєстрацію кандидатів, про всі етапи виборчого процесу. Процедура недосконала. Іноді ми повинні були реєструвати людей, щодо яких ми не можемо перевірити інформацію, бо не маємо таких повноважень. Якщо людина вказує на місце роботи, ми не можемо перевірити, правда, чи це чи ні. І закон нам не дає такого права, і є презумпція правоти кандидата, що це його відповідальність, він подав цю інформацію, вона буде в бюлетені. З іншого боку, уявіть ситуацію, коли людина не давала жодної інформації, і ми дійсно не реєстрували таких людей, коли немає місця роботи, це прогалина. І це, ми вважаємо, це неформальний підхід, неформалістичний. Це дійсно інформація, яка має бути в бюлетені. Якщо це люди-клони, за яких хтось написав документи, то ми їх дійсно не реєстрували, а суди їх повертали назад. Коли ми кажемо про неупереджену судову владу, і було дуже багато випадків, коли суди в один день виносили радикально різні рішення по тих самих фактах. І таке відбувається наразі. В нас залишилася ситуація ще з одним округом, 198-м на Черкащині, де це ЦВК, от за останнім рішенням від 9 вересня, повинна провести перерахунок вже ми, голосів в Києві, і ми зараз витребували цю документацію, але якщо завтра буде розглядатися питання про дострокове припинення наших повноважень, то поки що хто це питання буде відкладено. Хто буде перераховувати голоси у окрузі, де йде боротьба між Рудиком і Слугою народу? Якщо завтра буде прийнято рішення щодо нинішнього складу і він буде розпущений, то це вже майбутнє ЦВК, яка буде сформована. Тобто в одному окрузі у нас може бути статися так, що дуже дивна народного ситуація. Депутата від цього округу не буде, так? Ні, я вважаю, що тут не буде такої ситуації. Треба буде провести все ж таки перерахунок, виконати рішення суду нещодавне. Там вже більше 25 рішень суду тільки з приводу цього одного округу. Йде запекла боротьба між двома кандидатами. Але що найголовніше, я б хотіла підкреслити, що ні по цьому округу, ні по інших ситуаціях ніколи не було визнано в судовому рішенні, що ЦВК діяло упереджено, або ЦВК була політично заангажована, або умисно десь комусь щось перешкоджала. І якісь рішення скасовувались, якісь рішення цих судів потім скасовувалися іншими інстанціями. Це процес, кожен має право звернутися до суду, але щоб судом було встановлено факт того, що ми порушили закон, такого не було.
Я говорила, ми, вірніше, в студії говорили про те, що можливе буде перезавантаження ЦВК ще в середині літа, коли ми зрозуміли, яка політична сила перемагає. І тоді на рівні експертів йшлося про те, що ну доцільно, що кожен президент хоче мати свої органи і зокрема, Центральну виборчу комісію, тим більше, що дочасні вибори, місцеві могли ще тоді бути і так далі. Як ви вважаєте, от якщо забути, що ви секретар Центральної виборчої комісії, оця політична доцільність зараз рухає керівником держави і його політичною силою? Знаєте, на нашу думку, звичайно, ми приймемо будь-яке рішення парламенту, якщо воно буде прийнято відповідно до закону і процедури. Чи має право президент вносити таке подання? Має право, воно передбачено діючим законом. Парламент його розгляне. Наразі передбачена необхідність 300 голосів на підтримку вмотивованого подання президента. Це також така суб'єктивна категорія. Тут же народні обранці самі будуть визначатися, чи достатньо їм мотивів. Але ми в Центральній виборчій комісії не оцінюємо дане подання як якусь критику нашої роботи або невдоволеність її роботою. Ми вважаємо, що це така політична тенденція наразі, коли в парламенті склалася монобільшість і йде просто зміна всіх можливих державних органів і посад, які може змінити парламент. Або шляхом змін до закону, переформатовується НАЗК, Вища кваліфкомісія суддів, є питання до зменшення кількості Верховного суду, і щодня з'являються нові новини з приводу того, як переформатовуються різні органи влади. Можливо, в яких з цих випадків це буде на краще, і ми, як громадяни України, будемо тільки раді цьому. Тому ми не вважаємо, що тут є якась критика нашої роботи, тому що всі міжнародні організації дуже позитивно оцінили вибори. І, ви знаєте, навіть деякі з них зазначали нам, що, мабуть, на наступні вибори ми будемо менше спостерігачів посилати, бо вже нема за чим спостерігати, вибори проходять відповідно до закону, спокійно, немає тих порушень, які ми пам'ятаємо ще декілька років тому. І для нас це найкраща і найвища оцінка нашої роботи, і, звичайно, ми не тримаємося за будь-які посади, роботи в країні вистачить всім. Мені розповідали люди, посилаючись на свої джерела, скажу, що казали, що працівників і керівництво ЦВК було повідомлено ще за 2 тижні тому, що, можливо, таке рішення Зеленського буде. Чи так це? Ні, насправді ми не знали, ні голова, ні. У нас є чати, ми вчора почали спілкуватися, коли побачили, що таке подання з'явилося, і всі були здивовані, тому що ми планували на завтра і післязавтра перерахунок голосів. Це така дуже важка процедура, майже цілодобової роботи, і ми до неї готувалися. Тому, за моєю інформацією, ні, не знали, але ви знаєте, ми очікували, що, можливо, 7 років ми також не допрацюємо у зв'язку з тим, що монобільшість сформована і рано чи пізно будуть спроби переформувати Центральну виборчу комісію. Але не очікували, що це буде так швидко, але, можливо, це пов'язано з тим, що все ж таки плануються якісь наступні виборчі кампанії або в містах-мільйонниках. На кінець року ми планували вибори в об'єднаних територіальних громадах, ті, які вже пройшли об'єднання і подали нам документи. Тому виборів ще багато і на загальнонаціональних. Чи стане ця ситуація, яка от зараз є, зокрема, з ЦВК, прецедентом для наступних керівників держави, коли навіщо взагалі прописувати в законі, що ЦВК на 7 років, якщо у керівника держави є механізми перезавантаження цього органу? Чому чесніше не прописати, що з приходом нового президента отакі державні органи можуть бути перезавантажені за його там якихось політичних поглядів і бажань? Побачимо, можливо, будуть суттєві зміни виборчого законодавства, тому що були політичні обіцянки прибрати мажоритарку, і, можливо, в рамках цього буде і повністю змінено підхід і до кількісного складу Центральної виборчої комісії, тому що зараз склад передбачає 17 членів, хоч у нас працює 16. А ви пам'ятаєте, що навіть проект виборчого кодексу казав вже про 15 членів, і, можливо, буде змінена процедура і призначення, і звільнення. Дійсно, 7 років і передбачається для того, щоб мати цю гарантію незалежності, що навіть наступні вибори вже будуть проводити Центральна виборча комісія, яка не має жодного відношення до тих політичних сил, які приймають участь в цьому процесі. Це і є ще додатковим важелем і гарантією неупередженості і відсутності політичної ангажованості. На вашу думку, чи має бути апеляція до якихось там Венеційської комісії, до судів, до висновків щодо цієї ситуації? Тому що, коли ми говоримо, що це не просто повнота влади президента, а надмірна,
я так м'яко формулюю, надмірна та влади президента, то очевидно світ має якось реагувати на цю всю ситуацію. Завжди апеляція до Венеційської комісії була в Україні. Ну, ми ж розуміємо, що це тільки за бажанням парламенту, якщо будуть розроблені окремі проекти і буде бажання отримати позицію, звичайно, Венеційська комісія піде на зустріч, але вона не є над державним органом, який може самостійно критикувати якимось чином дії української влади. І у цьому випадку я вважаю, що якщо буде проходити якась реформа виборчого законодавства і вона буде системною, відрізнятися від тої, яка у проєкті виборчого кодексу, який було прийнято, але, на жаль, він ще не набрав законної сили, можливо, буде зовсім інша редакція запропонована новому парламенту, можливо, буде сенс для того, щоб отримати цю позицію. Але наразі ми бачимо, що тенденція продовжується, є монобільшість, рішення приймаються дуже швидко, і іноді інші політичні сили навіть не встигають висловити свою якусь позицію. Але сьогодні на комітеті ми почули дуже багато різних думок і від різних політичних фракцій, які і підтримували Центральну виборчу комісію, що для нас було несподівано приємно, ті, які були в опозиції, і навіть під час виборчого процесу нас критикували, але в цьому випадку зазначили, що вони вважають, що немає підстав казати, що ми щось зробили не так. Законодавство щодо ЦВК – це в загальному пулі законів, які стосуються виборів. Тобто, якщо ми говоримо, що зараз Верховна Рада буде міняти Конституцію в розрізі того, що депутатів має бути 300 і не має бути мажоритарників, тільки пропорційна виборча система, то, мабуть, логічно, що і законодавство щодо ЦВК також має прийматися ось-ось, тому що наступне ЦВК має формуватися вже на новій законодавчій базі. Що ви про це думаєте і знаєте? Очевидно, що так, це необхідно робити в комплексі, тому що, наприклад, закон про Центральну виборчу комісію дійсно застарів. Він навіть не відповідає закону про державну службу, який вже декілька років діє, він не приведений у відповідність. І таким чином його давно потрібно змінювати в багатьох питаннях. В проєкті виборчого кодексу був інтегрований і закон про ЦВК, і закон про реєстр виборців, як окремі розділи цього виборчого кодексу. Тому якщо в подальшому буде реформа, яка буде передбачати зміну взагалі виборчої системи, відмови від мажоритарки і так далі, 100% цей процес треба форматувати і, можливо, передбачити більше важелів для незалежності майбутніх центральних виборчих комісій в Україні, для того, щоб убезпечити їх від розгону. Але, бачите, просто раніше 300 голосів завжди спрацьовували, тому що парламент завжди був більш роздріблений, і для того, щоб зібрати коаліцію в 300 голосів, навіть, пам'ятаєте, попередній президент Петро Порошенко, коли намагався переформувати ЦВК, там залишалися два члени, у яких ще не закінчилися повноваження, і було бажання от використати цю процедуру через 300 голосів, але їх не знайшлося на той момент. Зараз, в зв'язку з тим, що лише одна фракція налічує більше, ніж 250 народних депутатів, це стає простіше, і багато нових політичних сил, які не мають свого представництва. Чи ймовірний розвиток подій, коли зі зміною Конституції знову буде перезавантаження парламенту? Ви, як людина досвідчена в виборчих кампаніях, що скажете? Це був би логічний процес? На мою думку, дана Верховна Рада сама собі смертний вирок не підпише. І маючи монобільшість наразі, йти одразу в вибори, вони не будуть бачити сенсу. По-перше, це ризик не набрати таку ж саму кількість голосів виборців. З іншого боку, це дуже дорого і не так просто передбачити вибори коштують декілька мільярдів гривень загальнонаціональна кампанія. Тому кожного року гратися в те, щоб знову вся країна була в цій виборчій агонії, це не дуже добра ідея. Але якщо в подальшому ці зміни будуть відбуватися, можливо, це буде поєднано з якимись ситуаціями. Якщо дійсно Верховна Рада не виправдає сподівань і будуть зміни, тоді це може бути таке, що буде дострокове припинення повноважень. Президент Зеленський вже неодноразово натякав, що він вміє розпускати парламент, і навіть представникам більшості, слугам народу, про це так само говорив відкрито. Я сьогодні чула певні розмірковання і коментарі, що якщо синхронізувати місцеві вибори дочасні з виборами Верховної Ради через рік наступної осені, то, можливо, це було б логічно, тому що нові зміни до Конституції були б уже легалізовані новими виборами, власне кажучи. Деякі експерти говорять, що не буде Зеленський чекати до осені, можливо, це буде наступної весни. От такі розмірковування. Так що, знаєте, процес виборів нескінченний в нашій країні виявляється. Ми тільки
одні закінчили, вже про інші говоримо. Якщо все-таки Верховна Рада проголосує за відставку, ваша професійна діяльність далі як буде розвиватися? Знаєте, дуже багато є варіантів і аспектів. Перший, найщасливіший нашому розпуску буде мій чоловік, який жартує, що нарешті я тебе побачу, бо останній рік було просто дуже велике навантаження без жодного вихідного дня і суботи, і неділі, бо дві виборчі кампанії і Конституційний суд, і оскарження указу, і закупівлі були дуже непрості всі ці вибори. В кінці минулого року був ще військовий стан воєнний і інші процеси, які заважали виборам в ОТГ. Тому варіантів є багато, від адвокатської діяльності до продовження політичної кар'єри. Є дуже багато посад і в уряді, і в інших організаціях, і центральних органах виконавчої влади. Тому я думаю, що без роботи не залишимося. Чому я питаю? Тому що ви були представником України в Європейському суді з прав людини. Так? І сьогодні, 11 вересня, починається слухання справи «Україна проти Росії» щодо ситуації з правами людини, Крим і агресія Росії проти України. Що скажете? Чи слідкуєте ви за цими слуханнями? Дуже вболіваю і дуже підтримую нашу команду, яка зараз перебуває в Страсбурзі, тому що я пам'ятаю цей 14-й рік, як вчора, коли це була моя перша робота в уряді як урядово уповноваженого, і ми саме писали з командою Міністерства юстиції ці скарги до Російської Федерації, збираючи всі ці докази просто по крихтах з різних правоохоронних органів, свідків і так далі. Дуже сильна правова позиція. У нас дуже сильний уповноважений. На жаль, новий уряд його звільнив і продовжив йому роботу лише на 2 дні, щоб він поїхав до Страсбургу. І він погодився, тому що він не міг кинути ці справи і відчував дуже велику відповідальність перед країною, незважаючи на те, що через 2 дні його звільняють. І невідомо, кого призначать на цю посаду. Я дуже сподіваюся, що буде фахова людина, тому що це дуже відповідальна робота. В нас є один британський юрист-радник, але цього все одно недостатньо. Уповноважений від країни повинен бути дуже сильним юристом, тому що росіяни там розповідають все, що можуть, в найкращих традиціях своїх пропагандистських ЗМІ і про нацистів, і про все, що можливо, про те, що немає законної влади в Україні і так далі. Так, я читала, до речі, що розповідають росіяни, але все-таки хочу поговорити про ситуацію з Іваном Ліщиною, тому що я була спантеличена. Кабмін звільнив заступника міністра юстиції. Сьогоднішнє повідомлення: заступник міністра юстиції України уповноважений у справах Європейського суду з прав людини на слуханнях ЄСПЛ. Власне кажучи, як можна пояснити таку позицію нового Кабміну щодо окремої людини, яка в курсі справи і яка дійсно може принести користь Україні? Я думаю, така ж позиція, як і до Центральної виборчої комісії, до всіх органів. До вас немає жодних претензій особисто, але ми просто змінюємо все. От така була позиція в нового міністра, що ніхто це може зашкодити в окремому цьому суді. Особливо в цьому питанні, тому що там 5 міждержавних справ, їх обсяг це просто тонни паперу, доказів, і просто навіть новій людині, яка прийде, буде дуже важко все це вивчити. А слухання йде, процес триває зараз. І це, на мою думку, таке дуже ризиковане рішення, тому що 5 років ми готували ці справи з 14-го року. Щодня це просто хронологія війни. І я дуже сподіваюся, що нова людина і команда міністерства допоможе, щоб змогла швидко почати просто цілодобово все це вивчати. Угу. Я читаю статтю «Європейської правди» сьогодні ввечері про те, що там відбувається у Страсбурзі. Значить, російська сторона говорить, що дійсно в Україні переміг фашизм, був державний переворот, фашизм був підтриманий Держдепом Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, в найстрашніших чорних тонах описується ситуація оцього конфлікту, який ініційований був Російською Федерацією. І тим не менше, і ще читаю, що є адвокати, які працюють на російську сторону, вони достатньо сильні. Ну, звичайно, російська сторона має можливість платити великі гонорари. Яка стратегія України? Поясніть, будь ласка, ви більше знаєте про це. Ви знаєте, наша стратегія в тому, що правда на нашій стороні. І очевидно, що порушення прав людини розпочалися ще до анексії. І ми в наших позовах пов'язували всі ці події і в Криму, і потім на Сході.
сході України для того, щоб легалізувати незаконну анексію Криму, потім частину окупації частини території України. І ми просто перелічуємо майже всі статті конвенції, тому що і право на життя було порушено, і право на вільні вибори, тому що там проходили незаконні вибори і в Криму, і в Російську Федерацію. В ЛДНР, ДНР вони мріють провести вибори і обрати терористів в своє керівництво. Навіть заборона рабства, тому що людей на окупованих територіях утримували і в жахливих умовах і використовували їх працю. Тому дуже багато фактів і підтверджень, і лише популізм голословний з боку Російської Федерації про те, що нас там нет, це не працює в Європейському суді з прав людини, і юристи це розуміють. Єдиний мінус цього процесу – дуже велика довготривалість, тому що це не буде місяць, це не буде рік. Тому що ми пам'ятаємо, скільки розглядалися позови щодо Грузії проти Російської Федерації, коли події війни 2008 року стосувалися лише тижня подій. А в нас це триваюча хронологія більше ніж 5 років воєнних дій і на сході України, і окупації, і анексації Криму. Але це дуже важливо, що цей спір розглядається, що вже розпочалися нарешті слухання, тому що це ще одна площадка, де ми будемо постійно нагадувати і в міжнародному суді казати про ці порушення для того, щоб і утримувати санкції проти Російської Федерації, і інші дипломатичні інструменти, які ми вже змогли на нашу сторону здобути для того, щоб не послаблювати цей тиск. У нас хвилина, про це Маха хочу запитати. Віддали його Росії, незважаючи, що він громадянин України, ну то таке. Але сьогодні інформація з Нідерландів про те, що він не просто свідок у справі збитого Боїнга, а він, очевидно, вже є підозрюваний у цій справі. От що це означає для держави Україна? Ми є співучасниками чи як це? Про це нам тільки час зможе сказати, що це для нас означає, тому що ми не знаємо деталей того, про що говорив президент із представниками урядів інших країн, що на допиті сказав Цемах перед тим, як його віддали, чи цього буде достатньо для міжнародного правосуддя. І хочу зазначити, що ці факти про MH17 також є частиною наших позовів до Європейського суду з прав людини, і ми також все це використовуємо проти Російської Федерації, доводимо їх провину. В підсумку, що хоче отримати держава Україна в результаті цього суду? По-перше, визнання факту порушення всіх статей конвенції і порушення прав людини на нашій території, і в подальшому це справедлива сатисфакція. Якщо буде визнано порушення, ми будемо вже її дуже довго разом з міжнародними експертами визначати. Дякую. Спасибі, що в моїй студії були. Сьогодні Наталія Бернацька, секретар Центральної виборчої комісії, і про Європейський суд з прав людини, і про ситуацію з ймовірним розпуском Центральної виборчої комісії, перезавантаженням цього органу. Друзі, я вам дякую за увагу. Інформаційний день був тривалим, цікавим. Побачимося завтра. Дочекайтеся. Вікнарьов – майстер віконної справи.